І тим часом у Києві завершився міжнародний турнір із бойових мистецтв «Дві гілки сакури». Ця назва якнайкраще пояснює унікальність змагань. Вперше в Україні були представлені одразу дві гілки японської боротьби – стилі джиу-джитсу та кіокушинкан-карате. Поєдинки тривали одночасно на двох татамі, отже українські вболівальники опинились перед складним вибором – за якими двобоями стежити. За двома зайцями ганявся і Дмитро Явчин. Куміте – цим японським словом називають спортивні поєдинки стилю кіокушинкан-карате. Видовищності боям додає так званий повний контакт. Спортсмени виходять на татамі без жодного захисного спорядження. Окрім цього, правил обмаль. Єдине обмеження – заборонено бити руками у голову, а от ногами – будь ласка. Бійці виказують взаємну повагу до і після поєдинку. А от під час сутички – жодних сантиментів. Підливають оливи у вогонь і тренери. Спалах емоцій не безпідставний. На турнірі спортсмени представляють не лише самих себе чи бійцівські клуби, у яких тренуються, а й власні країни. Дві гілки сакури вже побив рекорд за своїм складом. Якщо торік у Києві зібрали спортсмени з 5 країн, то цього разу кількість гостей подвоїлась. Чим того, що Сполучені Штати Америки, рідкі гості здійснені. З Штатів приїхали, з Голландії приїхали, з Великобританії, Германії, з Польщі. Було більше заявлено команд, не доїхали, на телефони не відповідають. Ну, видать, кризис як-то на це діло сказався, але, тим не менше, 12 стран. У джиу-джитсу свої шанувальники. Спортсменів цієї гілки сакури захищають тільки рукавиці, адже удари у голову тут дозволені. Система різноманітної ударної техніки, поєднання із бійцівськими прийомами, перетворюють двобій у нещадний поєдинок. Назвал би это рабочий турнир, потому что отрабатываются очень много вещей, методов, чтобы улучшиться и выходить на более высокий международный турнир. Поэтому это вот довольно рабочий турнир, где все отполировывается, отшлифовывается. Шліфувати нові прийоми та техніку удару без травм вдається небагатьом. Однак на це не звертають уваги. Між поєдинками кілька хвилин відпочинку. За цей час потрібно буквально залізати рани і знову виходити на татамі. Понівечені кулаки та зламані носи для бійців – це лише дрібниці. У поєдинках такого класу вони тільки загартовуються, адже мета кожного самурая – самовдосконалення. За традиціями бойових мистецтв, кожен спортсмен у турнірі б'ється тільки за перемогу. Тому жодних призових у турнірі «Дві гілки сакури» не передбачено. Мало того, усі зібрані кошти відправлять до дитячих будинків. Дмитро Євчин, Володимир Дєдов, К1.